Всім вітання, друзі! Ви на каналі Обходи світ. Сьогодні ми поїхали в нову нашу мандрівку, щоб показати вам дещо цікаве. Сьогодні неділя така, зелені свята, природа дуже красива. І куди ми приїхали, зараз вам розкаже Сашко. Сьогодні ми відвідуємо скельний монастир біля селища Крехів, який має дуже цікаву і гарну історію, яку ми вам розкажемо пізніше, але нам треба його спочатку знайти. І так, скельний монастир знаходиться в лісі. Ми, звісно, по карті їхали по GPS-у, але такий нюанс, що там немає якогось місця, де поставити авто, немає якихось там вказівників, тому ми вирішили піти навпростець і, як завжди, зайшли в ось таке поле з високою травою. Ну, але що з того вийде, ми вам далі розкажемо і покажемо. І так, моя мама би тут була дуже щаслива, тому що вона любить ромашки, а тут їх просто дуже багато. Ми довірилися навігації, приїхали на місце, побачили стежку, почали її шукати, як виявилося, стежки немає. Так що, люди... Не довіряйте навігатору. Не довіряйте навігації, бо не завжди вона коректно показує. Доведеться ось отак лазити, так як ми. Ми вже тут, блукаючи лісом, ми вийшли з другої сторони, з верхівки скелі, де знаходиться сам монастир. Що ж, ідемо дивитися все ж таки, що там є внизу. І так, позаду мене зараз скельний комплекс Тимоша. Тут знаходяться дві печери, які використовувалися монахами як святилище, як храм. Детальніше про це розкаже вам Сашко. Скельний монастир на початку 17 століття заснували два монаха – Юїл та Сільвестр. Є дві теорії, звідки прийшли монахи. Одна з них – це те, що вони прийшли з Києво-Печерської лаври. Друга говорить, що вони прийшли з Греції. Пропоную відвідати першу печеру. Давайте я вам покажу, що в ній збереглося. І так, ми бачимо зверху табличка, який вже купа років. Вона ледве проглядається слово печера. Печера має ось такий вхід. Знизу є таке невеличке приміщення, дуже таке аж мініатюрне. Напевно, воно більше використовувалося для зберігання якихось продуктів. Тому що тут особливо дорослій людині не розвернутися. Ось люди зробили ось такі от драбинки, які ведуть нас до гори. Це ми піднімаємося на другий рівень. От. Такий досить великий зал. Тут є ще якісь розгалуження. Там така кімната. Є віконечка для вентиляції, щоб тут попадало світло і свіже повітря. Ось так все це гарно мальовничо виглядає. Печера прохідна. Це є нижній вхід. І там зверху є верхній вхід. А так цікаво, таке враження, що це спеціально було створено для того, щоб туди класти якісь речі ховати. Схилімо голови перед нашим минулим. І пом'янімо молитвою пам'ять тих, хто став знаряддям у руках Божих у створенні цього святого місця. Ось така в нас є друга скеля. Вона завишки більша і крутіша. От. І зверху в скелі видовбаний отакий от прохід. Давайте піднімемося і розкажу вам про нього детальніше. І так, по таких крутих східцях, доволі слизьких, ми потрапили в верхній печерний храм, де було богослужіння монахів. Вони тут молилися. Тут зараз люди залишили ось такі образи. Місце рахується святим. От водою вимиті ось такі ніші. Так як сам скельний монастир побудований в такому піщаному камені. І оце природою вимиває ось такі от характерні чудові
витвори мистецтва природи. Монахи тут прожили пару років. З часом сюди почали приходити люди за богослужіння. Капличка маленька і не могла вмістити всіх бажаючих. Тому зверху на скелі була побудована дерев'яна капличка. І так, друзі, ось таких багато мальовничих місць, які ми стараємося їздити вам показувати, для того, щоб у вас був стимул приїжджати сюди, набиратися якихось вражаючих емоцій. А для нас стимулом буде ваша підписка. Вподобайка. Вподобайка, палець догори. Тому не забувайте про нас і мандруйте разом з нами. Поїхали. А зараз ми піднімаємося на саму гору, де ми хочемо показати місце, де була стара дерев'яна капличка, і розкажемо далі, куди ми направляємося. Зараз ми піднялися до гори над скельним монастирем. Місце, де була колись дерев'яна капличка, і до певного періоду тут стояв дерев'яний хрест. Місце зараз обгороджено, якщо ви бачите, тому що вниз дуже високо падати. Дуже небезпечний такий обрив. А ми прямуємо далі. Далі хочемо ще показати вам джерело, яке знаходиться тут в лісі, між старим скельним монастирем і сучасним Крехівським, якого пов'язує фактично спільна історія. Тут все прекрасно вже цього разу позначено, куди йти до джерела. Така старенька табличка, яка просто вросла вже в дерево. Тобто місце дуже довгий час популярним. І давайте ми пройдемося таким мальовничим лісом до джерела. Після декількох років богослужіння в дерев'яній каплиці було вирішено за допомогою Жовківської громади, а також підтримки їхнього мера, закласти фундамент Крехівського монастиря. Але, знову ж таки, це вже, напевно, інша історія. Історія Крехівського монастиря. Напишіть, до речі, якщо вам цікаво. Можливо, ми поїдемо і для вас відзнімемо іменно про нього. Ну, ще такий цікавий факт, він виконував ще також і оборонну функцію. І, до речі, дуже багато видатних українців, які відвідували і Крехівський монастир, і наш печерний комплекс, а саме... Ну, може, давайте ви підказку дасте в наших коментарях, а ми вам поки що назвемо лише одне ім'я – Богдан Хмельницький. Давайте дійдемо до джерела, можете написати в коментарях. А ми зробимо таку інтригу і вже біля джерела розкажемо, хто ще відвідав ці прекрасні монастирі. І так, шлях до джерела досить такий стрімкий, але це є привід трошки розрухатися. Правда, Сашко? Ну, але кожен день так ганяти за водичкою. Ну, тоді можна себе в гарній формі підтримувати. Так. А ще з водичкою туди-назад? Ми вийшли зверху над джерелом. Нам сьогодні щастить, ми чомусь постійно піднімаємося нагору і виходимо зверху. Тоді далі спускаємося донизу. Собі набрати водички, попити. Ну і звісно, так як місце святе, тут поставили скульптуру Матері Божої. А водичка так хороша. Як обіцяли, ці визначні місця, окрім Богдана Хмельницького, відвідали Іван Мазепа, Іван Франко та Петро Дорошенко. І так, на цій чудовій ноті ми завершимо наше відео. Але невдовзі вийде нове, щось цікаве, тому що обходи світ. Навколо багато цікавого. До скорої зустрічі. Па-па.